Дивіться у фактах. Україна відзначає День прапора. Сьогодні жовто-блакитний стяг майорів усюди і навіть встановлював рекорди. На свята очільник СБУ прогнозує теракти, а вояки в АТО – значне загострення. Що зараз на передовій – дивіться за хвилину. У Ємені під загрозою смерті мільйон дітей. Що може статись із зоною АТО через кілька років – побачимо в ексклюзивному репортажі BBC. 45 років тому за український прапор саджали у в'язницю. Факти знайшли львів'яни, які пішли на такий ризик. Як склалась їхня доля – у спецрепортажі. В ефірі «Підсумок середи» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні Україна відзначає День прапора – символа, що робить із нас країну і надихає відстоювати від ворогів. Почалося все із самого ранку, із гучних святкувань у центрі Києва, а потім піднесений настрій покотився регіонами. Десь встановлювали рекорди, а десь, ризикуючи життям, вивішували сині-жовті полотнища на зло окупантам. Подробиці з усіх усюд – далі в репортажі. Підняття державного стяга вже добра традиція. Нині він затріпотів на Софійській площі. Разом з президентом піднімали його 5 учасників АТО. Звертаючись до українців, Петро Порошенко наголосив, головним гарантом нашої державності є Збройні сили, Нацгвардія та інші силові структури, які боронять Україну від російської агресії. Наш обов'язок, як перед минулим, так і перед прийдешніми поколіннями, зробити все можливе, щоб синьо-жовтий прапор знову гордо майорів над всією територією України, включно з Кримом, Севастополем, Донбасом. Президент обурений, що Росія кидає за грати тих, хто в Криму насмілюється вивісити жовто-синій стяг. Російських окупантів від українського прапору корчить, як чортів від ладану. На зло російським окупантам 27 сміливців у Севастополі просто на набережні сфотографувалися у жовто-блакитному одязі. Так місцеві патріоти привітали Україну з Днем національного прапора. Кілька сотень місцевих жителів, волонтерів і бійців підняли державний стяг і в Маріуполі. Ми ще раз доказуємо, показуємо, що тут живуть патріоти, що це міст патріотів і Маріуполь – це Україна. Цей український стяг волонтер Олег Ганжа привіз в Авдіївську промзону торік у грудні. Про напружені бої свідчать численні дірки від куль та осколків у тканині. Прапор був як оберіг для наших воїнів на передовій. Напередодні свята знамено привезли до Києва, аби тепер виставити у музеях як свідчення стійкості наших військових. Наші захисники ціною свого життя, дивлячись на ці прапори, вони утверджувалися і отримували силу від Бога в захисті нашої батьківщини. 100 метрів над Дніпром. Найвищий прапор України підняли на Хортиці. В серпні 2014 року мій батько героїчно загинув при виході з оточення на сході нашої держави. І як дань пам'яті було мене обрано для того, щоб я здійснював підняття державного прапору. А у Дніпрі встановили новий рекорд України. Під відкритим небом сотні мешканців міста розмалювали величезний український стяг петриківським орнаментом. Довжина прапора – 23 метри. Каждый, кто рисовал, каждый получил огромный заряд энергии, и от этого полотна, я думаю, будет веять и теплом, и любовью, и радостью. На Закарпатті 100-метровий жовто-блакитний стяг з'єднав два береги річки Уж. Урочистою ходою його понесли центральними вулицями міста. Надзвичайна гордість стояти сьогодні тут, брати участь у такій масовій події, відчувати себе частинкою великої єдиної держави. Я пишаюся тим, що я українка, я пишаюся тим, що це прапор моєї країни. А в Одесі на Потьомкінських сходах розгорнули 26-метровий прапор України. Відчуття, напевне, гордості, гордості за свої країни. З Днем державного прапора нас. На виготовлення прапору майстрині витратили 3 дні. Згодом його розшиють на сотні маленьких прапорців, які роздадуть волонтерам вишиванкового фестивалю. Кульмінацією свята в Україні став прапор «Велетень». Його розгорнули на Софійській площі у столиці. Полотнище площею майже у 2,5 тисячі квадратних метрів уже побувало у понад 50 містах країни, а також у польському Кракові. У своє свято стяг повернувся до Києва. Слава Україні!
Петро Кузик, «Факти ICTV». ФСБ Росії готує на День Незалежності провокації, теракти і гучні вбивства державних діячів. Про це повідомив голова СБУ Василь Грицак. Нагадаю, джерело у правоохоронних органах Харківщини підтвердило інформацію про замах на Петра Порошенка. Напередодні під час його візиту на Харківщину до Ізюма анонім заявив про спланований напад на президента України. Дзвінок надійшов з IP-телефонії близько 12:20. У слухавці був жіночий механічний голос. Під прапорами та відносно спокійно минув нинішній день у зоні АТО. За півночі терористи атакували лише 4 рази. І то, скоріш, провокативно. Двічі на Луганському напрямку, неподалік Кримського та Новоолександрівки, та двічі на Донецькому, в районі Авдіївської промзони. Аби ворог замовк, наші відкривали вогонь у відповідь. Але робити висновки про ситуацію в АТО ще зарано. Зазвичай, з настанням темряви, кількість обстрілів суттєво зростає. Як це було напередодні увечері. Терористи нещадно гатили з усіх видів зброї, і троє українців зазнали поранень. Гаряче було на Маріупольському напрямку під Мар'їнкою та Лаківкою, Водяним, Гнутовим і Павлополем. Крім того, саме на День Незалежності військові очікують загострення. Репортаж з Приморського напрямку. Дениса Розенкова. Потужний мінометний обстріл влаштував ворог сьогодні вночі в Мар'їнці. Він тривав лише 15 хвилин, але за цей час бойовики випустили щонайменше 20 мін. Одночасно в Гнутовому, Водяному та Лаківці терористи стріляли зі 122-мм гармат. Вогонь вели одразу з трьох майданчиків із короткими паузами. За 4 години по наших позиціях випустили понад 50 снарядів. На трьох інших ділянках Маріупольського напрямку впродовж дня також зафіксовано по одному ворожому обстрілу із легкого озброєння. Близько 8-ї вечора терористи випустили щонайменше 6 снарядів калібру 152 мм під Водяним. Біля Старогнатівки працювали БМП і самохідні установки. Ми позбирали осколки, посмотрели, там осколки іменно такі, які ні к міномету, ні к пушці «Гром» не відносяться. Видно, залишились частини взривателя там. Також із мінометів бойовики вели вогонь по силах АТО під Гнутовим, а з гранатометів під Павлополем. Наші хлопці кажуть, приклади минулих років показали, що саме під час українських державних свят бойовики активізовуються майже уздовж усієї лінії фронту. Посилено влаштовують провокації, аби наші військові стріляли у відповідь. Усе, аби потім розтиражувати новину на пропагандистських російських телеканалах. Нам зараз тут не до праздників, як би. Готовимося, оружие чистимо, все, боєприпаси підтягнемо, все, то есть все хорошо. За даними української розвідки, саме під Маріуполем бойовики нині тримають важку техніку та збільшують запаси боєприпасів. І, як повідомляють представники наглядової місії ОБСЄ, днями терористи вигнали з осель місцевих жителів в окупованих селах Новоласпа, Біла Кам'янка та Петровське, що на Старогнатівському напрямку. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Павло Єремєєв, «Факти ICTV». На Донбасі воюють кадрові російські офіцери. Про це нашим спецслужбам розповів бойовик, якого нещодавно затримали. Він воював разом із російськими коригувальниками в артилерійських розрахунках, які тривалий час обстрілювали Мар'їнку. Каже, рядові бойовики, місцеві жителі були фактично без спорядження і форми. А Росія своїх солдатів укомплектувала сучасною амуніцією і навіть постійно завозить цухпайки. Затриманий терорист також повідомив місце розташування російського підрозділу, на озброєнні в якого гармати та калашникови російського виробництва. Скоро туди підтягнуться і танки. Крім того, Кремль уже навіть не приховує шевронів Збройних сил Росії на польовій формі. Тристороння контактна група з питань Донбасу узгодила перемир'я до початку нового навчального року. Чергове засідання завершилось у Мінську сьогодні. Україну, як завжди, представляв другий президент Леонід Кучма. Припинити вогонь на Донбасі мають від п'ятниці 25 серпня. Це уже 11-та заява про перемир'я за ці роки. Російський представник Борис Гризло припустив, що шкільне перемир'я триватиме безстроково. Та ще й запропонував розробити систему покарань для порушників режиму припинення вогню. Представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко заявила, на жаль, жодна домовленість не протрималась і кількох днів. Але все ж знижувався рівень напруги, а кожне врятоване життя варте того, аби домовлятися. Важливо, що сьогоднішня зустріч в Мінську відбувається після телефонної конференції в нормандському форматі. Адже вперше є спільна заява четвірки щодо перемир'я. І я просто сподіваюся, що з цієї підтримки від нормандського формату, від лідерів нормандського формату, що дійсно будуть предприняті зараз рішення, щоб забезпечити опять безперебойне, безсрочне прекращення вогню.
З початку бойових дій на Донбасі загинуло понад 2700 цивільних. Про це повідомляють представники Міжнародного Червоного Хреста в Україні. Також в організації наголосили, нині понад півмільйона дітей перебувають у постраждалих від конфлікту в районах Донбасу. Особлива загроза там – заміновані території. Від початку війни внаслідок підриву на мінах та через необережне поводження з боєприпасами загинуло 42 дитини, ще 109 зазнали поранень. Америка підтримуватиме прагнення України, а також разом з Європою допомагатиме відновленню нашого суверенітету і територіальної цілісності. Це слова з привітання президента США Дональда Трампа до Дня Незалежності України. Американський лідер зазначив, з дня проголошення незалежності та особливо після Революції Гідності Вашингтон завжди підтримував Україну. Трамп також наголосив, День Незалежності – особливий момент, тож попри усі виклики, необхідно святкувати. А працівники посольства США в Україні записали спеціальне відеопривітання. Під одну з пісень українського гурту побажали щасливого Дня Незалежності. Краще вітання від американських друзів. Міру вам і процвітання. Слава Україні! Тим часом в Україну вже прибув голова Пентагону Джеймс Меттіс. Він зустрінеться з українським міністром оборони Степаном Полтораком. Про що вони говоритимуть, поки невідомо. Можливо, йтиметься й про летальне озброєння. Адже Україна готова його отримати від країн-партнерів. Наразі такі засоби нам надала лише Литва. Про це сьогодні заявив Полторак на відкритті виставки зброї у центрі Києва. Від Європейської площі до Майдану Незалежності розміщено майже 70 одиниць техніки. Все це створено і модифіковано винятково на підприємствах «Укроборонпрому». І лише з вітчизняних комплектуючих. Серед експонатів і 22 зразки абсолютно нового озброєння. На виставці танки «Оплот», «Булат», нещодавно модернізований Т-72А, ракетна установка «Точка-У» та найпотужніша у світі гармата «Піон». Військові новинками не натішаться, мовляв, і не чекали, що наша оборонка так швидко підніметься з колін. Натомість найбільше в захваті від техніки – це діти. Це досить приємно, тому що як почувається, що є підтримка, тобто народу, держави, ну, тобто думають про армію, думають про військовослужбовців. Мені сподобалася більш ракетна установка, тому що вона така крута. Виставку зранку відкрив президент. Він зазначив, що за останні 3 роки фінансування військово-промислового комплексу зросло у 10. За цей час модернізовано та створено понад 16 тисяч одиниць техніки. Вже цього року армійці на фронті отримають новенькі харківські танки «Оплот». Окрім того, до кінця тижня в зону АТО вирушить половина техніки, яка нині на виставці. День прапора – особливе свято у тихому провінційному містечку на Львівщині. 45 років тому Стебник збурив увесь КДБ тодішньої УРСР. 4 школярів таємно вивісили у місті 2 синьо-жовті стяги. Так вони протестували проти переслідувань шістидесятників. Але за сміливість довелося поплатитись. 4 17-річних школярів зі Стебника створили таємну спілку. Нині 2 із відчайдухів уже немає. Зиновій Дмитрій, Петро Ярунів померли. Любомир Старосольський живе в Англії. У рідному місті залишився лише Роман Калапач. Був такий великий балкон, поруччя металеві. І ми всі 4 вийшли на нього і вивісили там синьо-жовтий прапор. 45 років тому юні бунтівники вирішили, що настав час сколихнути національну свідомість гірничого Стебника, прикрасити місто українською символікою. Місця вибрали найбільш людні. До події готувалися 1,5 року. Шматки жовтої та синьої тканини купували у Львові, а прапори при свічках, аби дорослі нічого не запідозрили, шили власноруч. Щоб почепити оцей, повісити оцей прапор, нам треба було стати один на одного. Тому я був самий найлегший, найменший. Зенек Дмитрій був кремезний. Він мене підняв майже на повний зріст. Я стояв ногами на його плечах і вивішував оцей синьо-жовтий прапор. Уже вранці майоріли 2 стяги – над будинком культури та в центрі міста. Останній провисів півдня, бо юнаки міцно обмотали його дротом, залишивши надпис «Заміновано». Кедебісти із собаками шукали хлопців. Їм пощастило. Сліди змила нічна злива.
Юних бунтарів знайшли тільки за 3 місяці. Спочатку арештували хлопців в Стебнику. Мене арештували у місті Львові при здачі екзамену на Львівському державному університеті на юридичний факультет. Хто це зробив? Як вони вийшли? Це є загадкою по сьогоднішній день для мене. Поки шукали хлопців, допитували місцевих репресованих націоналістів, які вже відсиділи по 10 років радянської каторги. Тоді їх у місті було понад 3 сотні. Коли прапор вийшли, я тоді був вже на волі, і я переживав за те, щоб тих хлопців не викрили, бо то було наша, милість, приємність. Це не жовтий прапор, де ми з одного були роки в тюрмах. Тоді прапори над Стебником стали щирим свідченням непокори та несприйняття радянської влади. Двом учасникам заколоту присудили по кілька років концтаборів. Двом іншим пощастило більше. Зовсім юний вік врятував їх від каторжного пекла. То був дійсно плювок, розумієте, в лице представникам радянської влади. То десятка не менше було. Ну, хлопцям пішли так, як кажуть, їм дали дитячі такі терміни, по 2 роки, то не так багато. Пан Роман запевняє, жоден із них не пошкодував, що тієї ночі перед 9 травня вивісили українські прапори. Впевнений, попри вік, кожен із них знову пройшов би таке випробування совісті. Ірина Тимчишин, Остап Трощук, Факти, ICTV. Отже, зі святом прапора вас. Побачимось завтра. Будемо разом святкувати День Незалежності. До зустрічі.